Зараз відбувається сесія міської ради, а під стінами міської ради зібралися люди, які протестують проти підняття тарифів на проїзд. Ми згодні за тарифи, і хай поставлять нам ту саму ціну, хоч би, яка була. Бо в інших містах набагато менше, ну не набагато, там на 4, по 4 гривні, а в нас 6. У нас Тернопіль саме менша зарплата, саме бідніша область, а тарифи, вибачте, самі вищі. За ту владу нашу страшну, яка байдуже, за наш байдужий народ Тернопіля, які сидять нині в хатах, на диванах і дивляться, за ту молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. У нас дуже добрі маршрутки, такі, що в зимі сідничний нерв можна застудити, не то, що можна, а позастуджували, а в літі 60 і все. Можна, а чогось він нам 8, ні, я би сказала 28, чого так мало? Медицинський сказав 32. 32, наш медицинський дуже мудрий, а надо в нас. Я голосувала за Надала, але ви мені рука була відсохла. Ми не хочемо когось там загнати в збитки, щось поламати. Ми взагалі, в нас є кінцева така мета – запропонувати нову модель взаємовідносин у міському транспорті міста. Тобто, наприклад, той самий перехід на оплату кілометрів виконаної роботи перевізниками. Не на одного пасажира рахувати, на один кілометр. До речі, деякі перевізники в неофіційних інформаціях навіть не погоджуються працювати по такій моделі. Затримка за органами місцевої влади. Коли була профільна комісія по транспорту, один з депутатів, Тарас Білан, обіцяв, що зареєструє проєкт рішення про звільнення начальника управління транспорту. І ми, власне, очікували, що це рішення буде внесено. Якщо, можливо, воно не буде внесено в порядок денний, то, можливо, з голосу цей депутат подасть, щоб це рішення депутати проголосували. На жаль, ми пішли, поспілкувалися, дізналися, що цього рішення сьогодні не буде вноситись. Ми будемо продовжувати боротися різними напрямками. Це буде від акцій і пікетів під міською радою, на головній площі. Це будуть подальші перерахунки цих тарифів і визначення справжнього пасажиропотоку. Є вже, подають юристи в суд і в судовому порядку намагаються скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів.